Сьогодні ми в Черкаській області у Ткаченко Марії Петрівни. Моя теплиця існує вже багато років. Це моя особиста конструкція, я її сама спроєктувала. Вона цікава тим, що тут можна запиляти, не заходячи в теплицю. Я вирощую дуже багато сортів. Кожного року є там кілька штук любимих, а в основному все нове. Застосовую багато препаратів фірми Кісон. Сьогодні в нас по плану внесення розконцентрату калійного. Гумат, він укріплює роботу кореня, і також гумат працює на імунітет. З задоволенням користуюся продукцією Кісон. Я дуже багато продаю цієї продукції нашим покупцям, нашим садоводам, огородникам. Вони з задоволенням купляють всі ці речі, і розконцентрат, і фертірут.